Вітаємо всіх, хто нас дивиться. Івано-Франківське обласне телебачення Галичина. Ми вітаємо всіх і говоримо на тему «Обласна рада, позиція і дія». Це так називається програма. Бюджет Прикарпаття на 2024 рік, підтримка сил оборони та пріоритети на цей 2024 рік. Вітаюся із гостями нашої студії. Слава Україні! Героям слава! Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу Святому! Вітаю з вами! Це є Назар Іванів, депутат обласної ради від фракції «Платформа громад», а ще ви є голова постійної комісії з питань бюджету, соціально-економічного розвитку та інвестицій Івано-Франківської обласної ради. Вітаю вас! Ми вже маємо кінець зими, слава Богу, за що дякуємо нашим Збройним силам України за кожен прожитий день. Не просто дякуємо, а всіма силами допомагаємо і наближуємо в такий спосіб нашу перемогу. Тож, давайте спробуємо з вами якось підрахувати рік, котрий минув, з якими успіхами чи, можливо, навіть і невдачами завершили цей рік, і що вдалося вже зробити за перших два майже повних місяці року 2024-го у плані якраз тої комісії бюджетної, бо ніби всі комісії важливі, так? Нема неважливих комісій, але бюджетна, цьому всі враховують, що це дуже відповідальна, скажімо так, комісія, бо насправді там багато чого вирішується у плані фінансів, і в такий спосіб навіть інші можуть отримати якісь певні допомоги, субвенції і так далі. Тож, давайте спробуємо порівняти 2023 і 2024. Що вже встигли зробити і з чим закінчили рік, що минув? Дякую. Ну, я би, напевно, все ж таки розділив на два блоки питань. Це 23-й, і пізніше би поговорили про 24-й, бо це речі, які треба поєднувати і порівнювати, але однозначно треба десь говорити про окремо про то, окремо про то. Дійсно, наша комісія з питань бюджету, соціально-економічного розвитку, інвестицій є такою комісією, яка розглядає ті питання, які вже погоджені чи не погоджені і на інших комісіях. Тобто, відповідно, ми, що стосується питань фінансів, після уже проведених засідань всіх комісій, перед сесією проводимо практично крайню нашу комісію, і вже після того відбувається президія і, відповідно, сесія обласної ради. Що стосується 2023 року, то, перш за все, хочу подякувати Богу, подякувати Збройним силам України і всім платникам податків, бо завдяки їм вдалося виконати обласний бюджет на рівні 101%, або іншими словами, якщо говорити мовою цифр, то перевиконання обласного бюджету склало в сумі 18 мільйонів гривень. Найбільше, що такого важливого вдалося зробити, це, звичайно, підтримувати наші Збройні сили України в рамках двох цільових програм, які затверджені обласною радою. Про це я також пізніше скажу, якщо, відповідно, буде таке питання обговорюватися. Також це підтримка наших закладів охорони здоров'я з виділенням коштів на придбання відповідного медичного обладнання, зокрема, в першу чергу, і для відкриття і придбання того чи іншого обладнання для проведення реабілітації наших військовослужбовців. Це соціальні виплати на лікування і на покращення житлово-побутових умов мешканцям нашого Прикарпаття. Це освітні питання, зокрема, і влаштування укриттів в навчальних закладах і таке інше. Також хочу зазначити, що в 2021 році проводився конкурс проєктів і програм розвитку місцевого самоврядування, який мав реалізовуватися у 2022 році. Але в зв'язку з тим, що почалося повномасштабне вторгнення, рішенням сесії обласної ради було призупинено реалізацію таких проєктів. Відповідно, у 2023 році нами було проіндексовано до рівня інфляції, який був на той момент, і, відповідно, виділені більші суми коштів по відношенню до реалізації цих майже 40 проєктів. І у 2023 році сума склала понад 20 мільйонів гривень, було виділено кошти з обласного бюджету і реалізовано такі програми. Це важливо, бо це є підтримка наших громад. Про підтримку сил оборони у році, який вже розпочався, скільки вдалося виділити минулого року, скажімо так, і кому допомагаємо в першу чергу, якщо це, якщо можна там зробити якусь різницю? Так, різницю, звичайно, не хотілося би робити, але в силу обмеженого фінансового ресурсу прийнято рішення, зокрема, в наших двох обласних програмах. Це підтримка обороноздатності нашої держави, зокрема, моб-робота і підтримка Шевська військових частин Збройних сил України, Національної гвардії та Державної прикордонної служби з обласного бюджету виділено 110 мільйонів гривень. Також з бюджетів територіальних громад виділений значний фінансовий ресурс в обсязі 800 мільйонів гривень.
Крім того, було надано допомогу з обласного бюджету у сумі 45 мільйонів гривень, зокрема для лікування військовослужбовців та для допомоги їхнім сім'ям. Отже, в загальному, якщо додати ці кошти, які я назвав, то сума з бюджету Прикарпаття для підтримки Збройних сил України, їх воїнів, їх сімей, відповідно, склала близько 1 мільярда гривень. В цьому році, у 2024 році, рішенням сесії обласної ради, при прийнятті бюджету на 2024 рік і при внесенні змін до обласного бюджету на сесії, яка була нещодавно, то сумарно вже виділено 51 мільйон гривень. Тобто, звичайно, я думаю, що ми про це також будемо сьогодні говорити, враховуючи те, що так званий військовий ПДФО в минулому році зараховувався до 1 жовтня в місцеві бюджети, а починаючи з 1 жовтня він вже зараховується у повному обсязі до державного бюджету, то наскільки ми бачимо прийняття місцевих бюджетів, обласного і бюджетів територіальних громад, то допомога нашим військовим формуванням буде залишатися на рівні 2023 року. Давайте поговоримо про обласний бюджет, а зокрема про розподіл коштів в обласному бюджеті, бо дехто з ваших колег вважає, що обласна рада не має певного впливу на розподіл цих коштів, адже центральна влада старається перейняти для себе більше якісь певні повноваження. Наскільки вам дається контролювати власне обласний бюджет і, ну, зрештою, ефективно його використовувати на потреби нашої громади? Ну, якщо чесно, наша область може бути прикладом для інших областей, тому що, на жаль, з початком військового вторгнення нашого ворога дуже мало є областей, де є відповідно така консолідована співпраця, яка є в нашій області. Ну, зокрема, постановою Кабінету міністрів України від березня місяця 2022 року було надано повноваження обласним військовим адміністраціям щодо повністю бюджетного процесу рішенням безпосередньо голови обласної військової адміністрації. Тобто голова обласної військової адміністрації на підставі цієї постанови Кабміну має право і приймати бюджет, вносити зміни до нього, розподіляти кошти абсолютно без погодження з обласною радою. Ну, тут треба віддати належне і керівництво обласної військової адміністрації, обласної ради, де, ну, знайдено компроміс, консолідовану співпрацю. І в нашій області такі бюджетні процеси відбуваються абсолютно з погодженням. Проте є, на жаль, випадки, коли з толерантності сьогодні не буду називати по якому саме департаменту, але розподіляються, зокрема, в кінці минулого року, незважаючи на протокольні доручення нашої комісії, що розподіл таких видатків має здійснюватися за погодженням депутатського корпусу. Проте розподіл коштів відбувається, ну, десь так, в одноосібному порядку, а обласна рада просто ставиться до відома. Ми вже зробили кілька разів зауваження відповідно керівництву і обласної військової адміністрації, і такого департаменту. І якщо така тенденція буде продовжуватися, то я, звичайно, озвучу, який саме департамент десь робить. Ми ж здогадуємося, бо колеги, котрі були перед вами в студії, ми знаємо, про що йде мова. Декс навіть їм задавалося запитання, чи це все ж таки непорозуміння, чи якась певна конфліктна ситуація. Ну, всі зійшлися на тому, що це, ну, нехай буде непорозуміння, поки яке більше ніколи будемо, не повториться. Поки що будемо вважати, що це непорозуміння, і сподіваємося, що воно не повториться. Так. Зараз говоримо про кошти субвенції, які були виділені на ремонт укриттів, це 33%. Чому так сталося? Так, я, зокрема, давав представникам, колегам вашого телебачення інтерв'ю з цього приводу. Тобто сумно, бо, на мою думку, це кричуща ситуація, яка не мала би мати місце у часі війни. Ну, зокрема, так як ви сказали, 21 мільйон гривень був виділений ще, наголошую, у квітні 2023 року на потреби влаштування укриттів у навчальних закладах. На засіданні нашої комісії ми одразу рекомендували обласній військовій адміністрації, щоб розпорядником коштів було наше комунальне підприємство обласної ради «Будінвест». Чому ми рекомендували? Бо є досвід про те, що комунальне підприємство вдало, швидко, оперативно справляється з використанням коштів. Там в минулому році, якщо мені пам'ять не зраджує, було близько 200 об'єктів, і практично всі кошти були використані вчасно. Роботи виконані якісно, тому ми рекомендували, щоб це комунальне підприємство виконувало ці роботи. Проте, на жаль, обласна військова адміністрація не дослухала до нашої рекомендації, відповідно визначила розпорядником коштів Департамент розвитку громад і територій.
І як наслідок, за даними Міністерства фінансів України, наша область зайняла останнє місце серед усіх областей України з рівня використання коштів на укриття у навчальних закладах. Зокрема, 7 мільйонів тільки використано, 14 мільйонів повернуто до державного бюджету. І це, на жаль, найнижчий показник використання коштів у минулому році серед інших обласних військових адміністрацій України. Але це ще не все. Я би хотів сказати про те, що була така субвенція в минулому році в розмірі майже 31 мільйона гривень. Там така довга назва субвенції для об'єктів культурної спадщини, житлово-комунального господарства, для об'єктів, що стосується життєдіяльність населення, тобто на різні напрямки. І знову ж таки, обласна військова адміністрація не дослухалась наших рекомендацій, визначила розпорядником коштів департамент розвитку громад і територій. Знову ж таки, використали якесь таке дивне співпадіння, і там 7 мільйонів, і тут 7 мільйонів. Але там 14 мільйонів повернулося до державного бюджету безповоротно. До речі, я думаю, що це негативно десь відіб'ється в цьому році, оскільки якщо Кабінет міністрів України буде виділяти кошти знову на укриття, це очевидно, то вони будуть брати динаміку використання коштів у 2023 році. І це абсолютно негативно вплине на ту суму, яка буде виділена в цьому році для нашої області. Так от, із тих 31 мільйона гривень, тільки 7 мільйонів гривень використано, а 23 не використано. Там були кошти спрямовані на 6 об'єктів. Там Городенківський водопровід, Снятинський психоневрологічний інтернат, Рогатинська районна лікарня і інші об'єкти. Ну, тут є динаміка позитивна в тому, що ці 23 мільйони гривень залишилися кошти як перехідні в обласному бюджеті. І сподіваюся, що обласна військова адміністрація спроможеться і використає ці кошти, і вони не будуть повернуті до державного бюджету. Вже говоримо конкретно про 2024 рік. Яким буде цей рік для Прикарпаття у фінансовому плані і які напрямки визначені пріоритетними? Що будемо говорити в пріоритеті в бюджеті 2024 року? Ну, перш за все, хочу сказати, що дійсно цей рік буде однозначно гіршим. Гіршим у зв'язку з тим, що починаючи з 1 жовтня, як я вже сказав раніше, по 31 грудня того року, в якому буде припинений військовий воєнний стан, так, то відповідно повну 100% ставку податку з доходів фізичних осіб, військовий так званий ПДФО, буде вилучатися до державного бюджету. Відповідно, звичайно, що цієї суми ми будемо, так би мовити, недоотримувати, яку отримали в попередньому році. Так, але якщо говорити в мовою цифр, то загальний обсяг обласного бюджету на 2024 рік складає 2,4 мільярда гривень, тобто майже 2,5 мільярда. Із них 1,8 мільярда гривень – це є власні надходження. Знову ж таки, хочу подякувати платникам податків, бо саме завдяки їм маємо змогу виконувати як місцеві, так і державні показники бюджетів. Так, а 0,8 мільярда гривень – це трансферти, тобто субвенції з державного бюджету. Це є базова дотація, додаткова дотація, освітня субвенція, а також дотації на утримання закладів охорони здоров'я та освіти. Основними напрямками видатків обласного бюджету, звичайно, це є по головних розпорядникам коштів. Майже 40%, це близько 1 мільярда гривень, це на департамент освіти, на департамент охорони здоров'я 320 мільйонів гривень, на департамент соціального захисту, це, зокрема, і виплати потребуючим людям і військовослужбовцям, це 290 мільйонів гривень, 220 мільйонів гривень – це управління культури і 120 мільйонів гривень – управління спорту. Також хочу зазначити, що з обласного бюджету заплановано видатки на фінансування 44 програм, які будуть фінансуватися за кошти обласного бюджету, і це складе суму близько 540 мільйонів гривень. Тобто, фактично, можна сказати, що і позитивною динамікою як 23-го року, так і 24-го є те, що ми не допустили заборгованості з виплати заробітної плати бюджетним працівникам, а також захищених статей, зокрема теплоенергоносії та інші обов'язкові платежі. Що стосується громад, то проаналізувавши бюджети всіх 62 територіальних громад, ми бачимо, що заплановано недоотримання суми близько 1,5 мільярда гривень. Тобто, однозначно, бюджети будуть гірші. Але ми розуміємо, що є стан війни в державі, і, звичайно, що в першу чергу ми маємо дбати про обороноздатність нашої держави, підтримку наших військових і, звичайно, здобути перемогу таку бажаною і омріяну.
Якщо говорити про ПДФО, зокрема, ваші колеги в цій студії неодноразово говорили, що для когось це дійсно є серйозний удар фінансовий, а для когось особою невідчутний. То якщо вже говорити про власне про ПДФО, то скільки в нас, якщо можете сказати, є таких громад, котрі дійсно від цього ПДФО були залежні, ну, надзвичайно сильно? Ну, в основному, відколи почав сплачуватися податок з доходів фізичних осіб, мається на увазі з військової, так званий, з лютого 2022 року, найбільш очікувано, ну, і це ті громади, де були зареєстровані військові частини, військові формування. Таких громад, які, ну, так досить відчутно відчули так зване збільшення цього військового ПДФО, це 12 громад. Ну, десь не буду називати для того, щоб не орієнтувати, де саме зареєстровані військові частини, так, але хочу сказати про те, наскільки відчутно як для громад, так і для обласного бюджету. От за 2023 рік з жовтня місяця по грудень ця сума для обласного бюджету недоотримання склала 125 мільйонів гривень. Для бюджетів територіальних громад 62 ця сума склала 660 мільйонів гривень. Якщо говорити в загальному про 2023 рік, то обласний бюджет отримав 384 мільйона гривень військового ПДФО, а бюджети територіальних громад отримали 1,5 мільярда. Тобто, якщо би ми і надалі отримували військовий ПДФО у обласний бюджет і в місцеві бюджети у 2024 році, то сумарно підрахувавши цю цифру, ми недоотримуємо десь близько 3 мільярдів гривень у 2024 році. Але, знову ж таки, ми всі розуміємо, як і голови територіальних громад, як і всі громадяни України, як і обласне керівництво, що в першу чергу мають видатки бути спрямовані на обороноздатність держави, і тому з розумінням всі ставимося до цієї ситуації. Пане Назарій, давайте трошки поговоримо про роботу вашої комісії. Вона регулярно засідає, завжди є кворум. Ви там зібрали навколо себе депутатів, котрі чітко знають, як працювати, які дисципліновані, відповідно, ваші рішення є дуже потрібними для рішень в загальнообласних, які впливають на життя безпосередньо громад. Розкажіть трошки, як ведеться робота у вашій комісії, які питання останнім часом розглядали найбільш такі потрібні і важливі для нашої громади. Ну, я би, знову ж таки, я думаю, що абсолютно є логічним і справедливим виокремив питання підтримки Збройних сил України. І у 2023 році обласна військова адміністрація звернулася до нас, щоб ми, так би мовити, не погоджували календарний план заходів по цих двох програмах підтримки обороноздатності держави, про які я сказав вище. А в 2023 році ми пішли на це, тому що ми розуміли, що дуже великий обсяг інформації був і потрібно було оперативно діяти. Ми погодилися на це і, відповідно, обласна військова адміністрація за минулий рік, те, що я казав раніше, використала 110 мільйонів гривень і практично всі запити, які надходили до обласної військової адміністрації, до обласної ради з проханням виділити ті чи інші там матеріально-технічні ресурси чи вироби медичного призначення, чи засоби захисту, то, відповідно, були всі забезпечені фінансовим ресурсом. В цьому році, знову ж таки, обласна військова адміністрація звернулася до нас, щоб ми дозволили використання коштів, тобто вже про той 51 мільйон гривень, який ми говорили, щоб використовувати їх без погодження календарних планів заходів. Але те, як ви і сказали, дякую вам, що підмітили, дійсно дуже десь ми підійшли практично до цього питання, ми порадилися з депутатами обласної ради, з керівництвом обласної ради з приводу цього питання і прийнято рішення про те, що ми будемо погоджувати такі календарні плани для того, щоб розуміти, що, кому і для чого виділяються кошти для тих чи придбання тих чи інших речей. І хочу подякувати колегам-депутатам з нашої комісії за те, що, ну, до прикладу, обласна військова адміністрація звернулася до нас обласної ради, наприклад, вчора, і буквально сьогодні ми оперативно зібралися для того, щоб погодити календарні плани заходів по цих програмах. І, звичайно, важко сказати кількість засідань наших комісій, але я думаю, що однозначно вона є в лідируючих позиціях, тому що скільки потрібно, ми готові збиратися, ну, в часі війни хоча б 24 години на 7, як то кажуть. Давайте продовжимо розмову в контексті того, що 23 лютого Кабмін виділив певні кошти на ремонт автомобільних доріг.
Ну, наскільки я розумію, це досить потрібна справа, бо маємо десь по області в соціальних мережах випливають багато таких неприємних відео, коли реально дорога вже зруйнована. В теперішній час війни багато говоримо про інфраструктуру і чуємо не на часі. А от що буде з нашими дорогами, бо це реально на часі, нам потрібно жити, нам потрібно працювати. В тилу економіка все-таки як-не-як працює. Яка буде ситуація з ремонтом доріг у 2024 році з урахуванням тої допомоги, яку Кабмін виділив 23 лютого в розмірі 17,1 мільярда гривень на отримання доріг за рахунок невикористаних коштів минулого року? Так, дійсно, ситуація з дорогами в 2024 році, я думаю, буде однозначно складніша, ніж у 2023. І тут якраз би хотів порівняти 2023 і 2024 рік. Давайте спочатку про дороги державного значення. У нашій області, як відомо, є 1257 кілометрів доріг державного значення, які обслуговує служба автомобільних доріг, а тепер служба відновлення, так? Де є керівником пан Василь Буджак. Відповідно, для порівняння, у минулому році з державного бюджету для ремонту і обслуговування цих 1257 кілометрів доріг державного значення було виділено 450 мільйонів гривень. В цьому році от цю постанову, яку ви назвали, кілька днів тому назад, яка видана, до речі, вже вчора опубліковано погодження по об'єктному, для нашої області виділено 100 мільйонів гривень. Тобто, в порівнянні відчуваєте 100 мільйонів і 450 мільйонів гривень. Звичайно, що цього буде недостатньо, але, я думаю, там ще, крім того, буде на експлуатацію, тому, відповідно, ми можемо очікувати ще якусь там суму, звичайно, невелику в порівнянні з минулим роком, на обслуговування доріг державного значення. Тобто, передбачаємо, що це будуть суто якісь такі поточні видатки на утримання доріг, бо бачимо, що дійсно навіть і після зими в деяких окремих ділянках є вже така ситуація плачевною, скажімо так. Що стосується доріг місцевого значення, тобто обласного і районного. В нашій області налічується 2955 кілометрів доріг місцевого значення, тобто обласного плюс районного, які обслуговуються державним підприємством «Дороги Прикарпаття», де є керівником Леся Вітовська. Так, значить, в минулому році з різних джерел, а це з державного бюджету було виділено 403 мільйони гривень, з обласного 50 мільйонів гривень, і з субвенцій територіальних громад 125 мільйонів гривень. Відповідно, в цьому році поки що виділено рівно нуль. І, до речі, тут десь так передбачливо і Олександр Максимович, і Микола Васильович Полійчук передбачили про те, що така ситуація може бути проблемною на початку цього року, особливо, коли зимовий період починається. Десь була внесена ініціатива обласної ради про те, що потрібно виділити кошти під кінець 2023 року з розрахунком на 2024 рік. Якраз оці суми 50 мільйонів гривень, про яку я щойно назвав, була виділена практично під зав'язку 2023 року з тією метою, щоб фірми, які виграли тендерні процедури на обслуговування доріг обласного і районного значення, могли закупити паливомастильні матеріали і відповідні матеріали, щоб обслуговувати десь дороги ранньою весною. Що стосується доріг обласного значення, то коштів з державного бюджету, так званого дорожнього фонду, станом на сьогоднішній день не передбачено. Спрогнозувати важко, але я думаю, враховуючи ситуацію, навіть з порівнянням те, що я вище сказав про дороги державного значення, на мою думку, швидше за все, що коштів виділено не буде, хіба що отримуємо якісь там грантові цільові кошти від наших міжнародних партнерів-донорів. Я зорієнтую вас і наших глядачів, що нам залишається працювати в ефірі ще буквально повних 6 хвилин, і маємо з вами розглянути два досить важливих питання. Поговоримо зараз про такі вразливі сфери, скажімо, як освіта та медицина. Якщо не буде надана допомога від наших партнерів Америки та Європи, чи зможе держава справитися, власне, із фінансуванням цих таких вразливих сфер нашого життя і таких досить важливих, тому що освіта, медицина, що може бути важливіше у будь-який час, у час мирний і в час війни особливо? Ви дуже влучно сказали, бо, як підкреслив прем'єр-міністр Денис Шмигаль, як, до речі, буквально годину тому назад було проголосовано Європарламентом макрофінансова допомога у розмірі 50 мільярдів євро для України.
До речі, аналізуючи, з чого саме складається ця сума, то ми маємо розуміти, що живих фінансових вливань на протязі 4 років від Європейського Союзу наш державний бюджет отримує 38 мільярдів. Із них 33 мільярди – це державні, це кошти кредитні для нашої держави, а 5 мільярдів – це грантові, тобто безповоротна фінансова допомога. Так, і якщо би сьогодні Європарламент не проголосував або ближчим часом цю допомогу, то Денис Анатолійович наголосив на тому, що буквально вже з березня-квітня у нас би були проблеми з виплатою соціальних виплат, з виплатою заробітної плати, з виплатою пенсії і таке інше. Тому ми дякуємо нашим міжнародним партнерам, зокрема Європарламенту, за виділення такої важливої, надзвичайно важливої допомоги. Що стосується загальної допомоги, то ми маємо розуміти, що загальний обсяг фінансового ресурсу державного бюджету складає 3,3 мільярда гривень. Із них 1,8 мільярда гривень – це є наші, так би мовити, власні кошти, які акумулюються за рахунок платників податків, і ці кошти спрямовуються на обороноздатність держави. А ось 1,5 трильйона – перепрошую, я сказав мільярди, трильйони. Та 3,3 трильйони, 1,8 трильйони і 1,5 трильйона – це кошти, які ми плануємо залучити від наших міжнародних партнерів. Тобто це близько 38 мільярдів доларів США. Тобто простий математичний розрахунок, на що ми можемо розраховувати. Із цих 38 у цьому році від Європейського Союзу ми плануємо отримати 18 мільярдів. Так, якщо буде подолана та криза у Сполучених Штатах Америки, до речі, очікуємо сьогодні результати зустрічі Байдена і представників Конгресу, та з приводу того, що, дай Бог, вони проголосують допомогу у розмірі 60 мільярдів доларів, то із них фінансового ресурсу буде 8 мільярдів доларів. Також 5,5 мільярда доларів – це кошти від Міжнародного валютного фонду. І близько 1,8 мільярда доларів – це кошти уряду Японії. Тобто питання все ж таки не вирішено навіть при умові оцих всіх позитивних речей, які я щойно сказав. Близько 5 мільярдів доларів ще буде нам не вистачати. Але ми, крім того, маємо вже підписані безпекові угоди з Великобританією, Німеччиною, Францією, Данією. Також ми бачимо, що президент Макрон ініціював вчора зустріч так званої такої двадцятки, яка провела засідання вчора в Парижі, де було висловлено чітку готовність. Це переважно країни Європейського Союзу, також Канади, Великобританії, Сполучених Штатів, де будуть підтримувати нас. Тому є всі сподівання, що ми ці кошти отримуємо. У нас проблем з виплатами заробітної плати та і, зокрема, з обороноздатністю держави не буде. Знаю особисто вашу життєву позицію. Недавно ви повернулися зі Сходу України, де їхали допомагати нашим військовослужбовцям. З перших днів ви волонтерите. Дякую. І за це велике спасибі особисто вам. Я згадую, як ми згадували ту групу, бо я десь там дотичний до того. А чому так говорю? Тому, щоб ніхто, хто ще десь до цього часу не спам'ятався, завжди долучайтеся і робіть добру справу. Тож, на завершення нашої розмови, не так багато часу, але я думаю, що ви окреслите ситуацію, яка зараз є в волонтерському русі, що робиться і як наближуєте допомогу, перемогу нашу особисто ви. Дякую. Якщо чесно, то буквально дякую за позитивне слово. Буквально з перших днів ми з Олегом Романовичем Сунчуруком і з моїм братом Романом, і з Наталією Олексюк десь організували такий волонтерський рух, до якого долучилися і депутати наших фракцій різних рівнів, платформи громад, а також громадська організація «Єврокарпатська ініціатива» і зареєстрована громадська організація «Знахідка». Тобто це десь близько там 500 волонтерів, які постійно допомагають. І тут повністю хочу вас підтримати. Відчувається абсолютна різниця між обсягом і рівнем тієї допомоги, яку люди хотіли надавати в перші дні повномасштабного вторгнення і в ті дні, які маємо сьогодні. Дійсно, повернувся зі Сходу. Хлопці хочуть в дуже багатьох випадках не так якоїсь матеріальної допомоги, як навіть такої духовної підтримки. Тобто, дійсно, був і в Слов'янську, і в Краматорську, і в Покровську. І хлопці дійсно хочуть просто моральної підтримки, щоб ми про них не забували і дарували їм, звичайно, як матеріальні речі, так і своє тепло. І тут хочу звернутися до всіх мешканців Прикарпаття і України в цілому, що ми не маємо права забувати про те, що триває війна і маємо дуже серйозного ворога, якого не можна недооцінювати, і маємо прикласти всі зусилля, як духовні, фізичні, фінансові, для того, щоб ми перемогли. У нас є буквально ще 10 секунд для вас. Можете звернутися до виборців, тих, хто підтримував вашу політичну силу, зокрема. Що хотіли би сказати на сам кінець? На сам кінець хочу подякувати Богу, подякувати нашим Збройним силам України і всій команді, які
мають відношення до нашої команди «Платформа громад». Не збавляти темпів, продовжувати рухатися в напрямку перемоги України. А нашим воїнам хочу побажати здоров'я, наснаги, потужних сил щодо перемоги нашого ворога-окупанта. Дай Боже нам найшвидшої перемоги. В центрі уваги програми «Обласна рада «Позиція і дія» був Назарій Іванів. Дякуємо пану Назарію за участь у програмі. Всім нам за те, що залишаєтеся з нами. Більш детально про різні теми дивіться програму «Позиція Галичини». Як завжди, вона виходить у нас в ефір по вівторках. Залишайтеся з Галичиною. Дякуємо Збройним силам України. Слава Україні! Героям слава! На все добре!